Виконаємо таке завдання. Полічи, скільки вершин і сторін у многокутнику. І назви його літерами латинського алфавіту. Дано многокутник. Рахуємо, скільки у нього вершин. 1, 2, 3. Скільки в нього сторін? 1 сторона, 2 сторони, 3 сторони. Отже, даний многокутник – трикутник. Назвемо його будь-якими літерами латинського алфавіту. Наприклад, М, Н, К. Отримали многокутник МНК, який є трикутником.